Лавандовий кошик Закарпаття презентували в Ужгородському прес-клубі. Вироби власного виробництва вирощені в екологічно чистому куточку краю, в урочищі Гора на Перечинщині, представив власник господарства. Чай, раз. Чай. Лавандові мішечки – це один з мішечків, у нас їх там видів десь 15-20, якщо не помиляюсь. До речі, написано Перечин. Чиста лаванда, знову ж таки, без всякої хімії, можна спокійно нюхати, навіть маленьким діткам ставлять під подушку. Цукор, лаванда, вода і ягода натуральна, лавандовий сироп. Лавандовий сироп також на собі перевірений, це дуже хороший засіб від кашлю. Печиво з лаванду, під лаванду, це вже більш, його їсти, звісно, можна, але зазвичай люди шкодують таку красоту їсти, ставлять десь на тумбочку і воно стоїть. Шкода, але пробуйте, це одна з новинок, це лавандовий нектар, знову ж таки, цукор, лаванда, вода. Це не просто сировина, взяли, зібрали і забули, а Юрій створив повний закритий цикл із своєю сім'єю, це від вирощення сировини, лаванди і дамаської троянди, до готової продукції. Тобто не треба ходити шукати десь чи придумовувати самому, а безпосередньо сімейне господарство. Сімейне, я говорю, в прямому значенні. Там залучені до роботи і експлуатується нещадно дитяча праця. Діти є екскурсоводами, прекрасними екскурсоводами по Лавандовій горі. Загалом понад 100 видів органічної і екологічно чистої продукції виробляють на Лавандовій горі. Мова про понад 10 гектарів висадженої лаванди. Це наразі найбільша плантація в Україні. Придумала це все моя жінка Мирослава. Ну і починалося все колись 400 кущиків, які ми посадили. 2 роки чекали, чи вона буде рости, як вона себе буде поводити в Закарпатті. Перевірили, морози витримує, засуху витримує, росте собі дуже добре. Тут також вирощують на 2 гектарах дамаську троянду, з якої виробляють ефірну олію, а з неї парфуми. Це також наразі найбільша плантація саме цього сорту троянди в Україні. А ще на Лавандовій горі на 2 гектарах росте фундук. У планах будівництво кафе, де можна дегустувати і купити продукцію Лавандової гори. А також розширення насаджень, оновлення фотозон.